З 21 по 23 включно липня у галереї ратуші відбудеться презентація робіт учасників АТО. 12:30 це буде тренінг-семінар. Запрошуємо туди волонтерів, психологів, психотерапевтів, які зацікавлені у самотворчій реабілітації, у соціалізації учасників АТО, які повертаються. А в 16:00 у вівторок 21 липня відбудеться презентація робіт. Ми також запрошуємо всіх і буковинців, і гостей нашого краю, щоб ви прийшли, подивилися, це свого роду така новація. От, а у четвер, 23 липня, в 16:00, теж у дворику ратуші, галереї ратуші, відбудеться благодійний аукціон. Запрошуємо всіх теж відвідати цей аукціон і придбати собі картину, яку намалював учасник АТО під час творчої реабілітації. І я бачила ці картини, вони дійсно, по-перше, позитивні і несуть дуже такий, знаєте, зміст важливий для нашого сьогодення, що ми дійсно маємо надіятися на краще і будувати нашу Україну разом. Тому запрошуємо всіх на захід. 21 липня, вівторок, 12:30 – це тренінг-семінар для волонтерів, психологів, всіх бажаючих, хто зацікавлений у творчій реабілітації. Потім 16:00, теж вівторок, 21 липня, це презентація робіт. Це у вівторок, а в четвер – продажа. А в четвер буде аукціон в 16:00. Також я забула сказати, у середу буде майстер-клас, творчий майстер-клас по художньому малюванню. От, і хто має бажання прийти, от, і ці кошти будуть за цей майстер-клас перераховані теж на творчу реабілітацію наших бійців.